Де ви можете пройти карантин, якщо ви маєте запрошення від роботодавця і плануєте поїхати до нього на роботу? Яке має бути житло вказане в анкеті при перетині кордону? Хто може зараз транзитом через Польщу поїхати в Німеччину? Польщі відмінили дозвіл на працю для виконання сезонних робіт. Польща скоротила карантин. Від 14 днів до 7. Друзі, всім привіт! З вами Сергій Пех. І сьогодні я вам хотів би відповісти на декілька таких розповсюджених питань. Ну що ж, поїхали? Соціальними мережами ширяться такі запитання. Та й у мене під коментарями запитують у відео і в приватних повідомленнях, і телефонують мені, запитують, якщо, наприклад, ви маєте запрошення від роботодавця на будь-яку роботу, отримали його так. І плануєте вже їхати. І ви не знаєте, якщо ви, наприклад, маєте своє житло, чи ви повинні в того роботодавця відсидіти карантин 14 днів, чи можете на своєму житлі відсидіти 14 днів, або ж зняти собі житло, якщо ви, наприклад, купили запрошення і їдете у пошуку роботи в Польщі. Друзі, хотів би вам наголосити, що при в'їзді в Польщу... Ви заповняєте анкету, в якій казуєте адресу житла. Вона може бути та, де ви плануєте самостійно відсидіти карантин. Тобто, якщо ви плануєте в роботодавця, то це буде адреса роботодавця. Якщо ви плануєте відсидіти. На своєму власному житлі, то це буде адреса власного житла. Якщо ви плануєте винаймати житло, то вказуйте адресу, де ви будете винаймати це житло. Також вказуйте мобільний номер телефону. Він може бути як польський, так і український. Наступне питання: якщо ви, наприклад, хочете поїхати зараз на роботу в Польщу, так як міжнародні транспортні перевезення поновились, чи можете ви транзитом проїхати Польщу? Друзі, хотів би вам повідомити, що я цікавився інформацією щодо того, чи будуть зараз відбуватися. Транспортні перевезення до Німеччини, наприклад, автобусом, то вони не будуть здійснюватися поки що до Німеччини. У випадку, якщо ви їдете власним авто, то ви не зможете перетнути Польщу в тому випадку. Якщо ви не їдете в робочих цілях офіційно в ділових цілях, в партнерських цілях, то в такому випадку ви не зможете транзитом перетнути. Польщу, щоб потрапити до Німеччини. Також можуть потрапити до Німеччини хіба що студенти без перебування карантину на території Польщі. І так як зараз карантин, всі студенти навчаються онлайн, тому їхати їм не потрібно. В мережі ходять слухи, і я бачив декілька відеоблогерів, виставляли такі відео з закликом, що Польща відмінила дозволи на роботу. Друзі, живу в Польщі. Ще жодної людини не зустрів жодного роботодавця, який би мені повідомив, що. Польський сейм або ж польська влада відмінила дозволи на роботу, то вони весь цей час завжди їх видавали і старалися ще навіть за це гроші брати по 30 злотих з копійками і тепер хочуть відмінити, від чого не буде наповнюватися їхня казна. Друзі, це все фейк, тому що всі люди, які приїжджають на сезонні роботи, так само отримують дозвіл на роботу. Навіть ви можете самі переконатися, якщо ви хочете поїхати в Польщу, то на кордоні у вас потребують дозвіл на роботу, як для виконання сільськогосподарських робіт, так і для будь-яких інших робіт. Так само, коли ви йдете до візового центру, у вас просять. Дозвіл на роботу, та в принципі не існує такої системи, щоб ви змогли працювати і офіційно отримувати зарплату без дозволу на працю, інакше вас не зареєструють в ужонді. Останнім часом я спілкувався з декількома людьми і поширюється така інформація, що в Польщі нібито скоротили карантин від 14 днів до 7 днів. Друзі, це все неправда. Я вже повторювався в одному з моїх відео, що це також фейк. Люди, які возять людей до кордону або ж возять в Польщу з України, вони спеціально говорять це для того, щоб заробити на вас і на е, тому, що ви заплатите їм за дорогу. Можливо, я помиляюся. Якщо я помиляюся, можете написати це в коментарях. Можливо, у вас є своя думка, тому прошу напишіть це. А вам нагадую, що в Польщі поки що до 15 червня. 2020 року продовжено карантин. І якщо ви перетинаєте кордон з ціллю виконання робіт в Польщі, то обов'язково маєте відсидіти карантин терміном 14 днів, тобто ізолюватися на 14 днів. І якщо у вас, наприклад, робота полягає в виконанні сільськогосподарських робіт або ж міжнародні перевезення, то там є винятки. Ці винятки ви можете безпосередньо запитати в роботодавця, адже він у вас. Запотребований, і він абсолютно все повинен знати, що ви мусите зробити по приїзду на місце виконання роботи. А наразі в мене все. Друзі, всім дякую за перегляд. З вами був Сергій Пех. Підписуйтесь на канал, якщо ви перший раз дивитеся це відео. І не забувайте ставити лайк. Також не забувайте поширювати інформацію. Адже чим більше ви поширюєте цю інформацію, тим більше людей. Не втрачає гроші, не втрачає час, і вони будуть вам дякувати за те, що ви це зробили. І вони випадково потрапили на це відео. Ну що ж, друзі, до наступного відео. Побачимось!